Доброго вечора, ми з України. Гей зібрались на Поділля, вражі зайди, вражі дуки. Подивитися на Гонту, на його нелюдські муки. Сотник Гонта вийшов гордо, перед катом не гнув спини. Вийшов гордо, посміхався, мов до кума на хрестини. Вороги гаками люто шкіру з тіла шматували, а пекучі тії рани піском сіллю посипали. Сотник Гонта крикнув гордо: «Не болить же, чуєш, люде, не болить козацьке тіло, і боліть воно не буде». Вражі дуки ізлякались, остовпіли. Відрубати, Гонті голову звеліли. Бійтесь, сотник-характерник, він же буде оживати. Треба мертве тіло Гонти аж 2 тижні катувати. То не сокіл в синім небі понад хмарами літає, то наш Гонта не загинув і на бій синів скликає.